Перевірити наявність вірусу гепатиту С протягом дня могли тернополяни на театральному майдані з ініціативи громадської організації. До 14-ї години більше 120 осіб здали кров. І, на щастя, в усіх негативний результат. Саме сьогодні, 28 липня, Всесвітній день боротьби із гепатитом. Мобільні виїзні амбулаторії зручні насамперед тому, що українці у поліклініки звертаються тільки при потребі. А ще у лікарнях досі радянські традиції, довгі черги і послуги у конвертах. Відтак такі акції виправдані. Це навіть, я би сказав, дуже зручно, тому що тут, по-перше, надають інформацію про той же гепатит. І багато людей навіть не уявляють, що це таке. І, по-друге, тут можна зразу же оперативно перевірити свій стан здоров'я і яка стадія гепатиту на даний момент. І в подальшому берегти себе. Важливо, щоб побільше і почастіше було так. Ви випадково знали, чи вже чули інколи? Я тут працюю недалеко, ранком йшла, але тут солдатів привели. То я пішла на роботу, зараз обід у мене. Ага. То я під час обіду прийшла. Чи спеціально, як часто ви звертаєтеся за перевіркою? Не дуже часто. Насправді, дивіться, в них там щотри хвилини, я так глянув на той список, хтось перевіряється і так. А поліклінічок, щоб хтось йшов без підозри, навряд чи хтось піде. Мені так здається. Я, наприклад, поліклініку не пішов, а тут приходив поруч, дивлюся, є така можливість. Та можна перевіритись там, 10 хвилин постояв і вже якось знаєш про себе, як далі воно буде. За 10 хвилин результат готовий. Ідеалі радять фахівці здавати кров на перевірку раз у 3 місяці. Аби не інфікуватися, дотримуватися правил гігієни. Передається через секс і через кров. Оце пам'ятати. Брататися отак, як в фільмі Мауглі робив, там кров'ю не треба. Ось, знаєш, там стерегтися в тату-салонах, в манікюрних, педикюрних салонах. Вибирати собі місце, де ти робиш. Краще мати свій манікюрний набор і з ним ходити, щоб тобі робили. Це найкраще. Ні, принаймні дивитися, щоб оброблялися розчинами інструменти, був ультрафіолет і так далі. При сексуальних стосунках обов'язково презерватив. Ми живемо в той час, що людей набагато більша щільність людей, ніж навіть 10 років тому. Тому люди більш розкутіші, тому варто все-таки користуватися. На жаль, громадські організації не мають можливості частіше, ніж 2-3 рази на рік проводити такі акції. Відтак і діє правило, що допомагаємо чи підказуємо у Всесвітні дні боротьби, медичні святкування тощо. Сьогодні відзначається у всій Україні День боротьби з гепатитом С. І, відповідно, цьому дню приурочена акція «Вимагаємо лікування» за підтримки Міжнародного благодійного фонду «Альянс громадського здоров'я». Такі подібні акції, вони організовуються по всій Україні сьогодні. І мета цієї акції, насамперед, привернути увагу громадськості, привернути увагу влади, що лікування гепатиту С повинно, насамперед, бути за державний кошт. І, по-друге, більш якіснішими препаратами, такі як суфосбувір. Зараз закуповуються більш препарати, які мають багато побічних ефектів, тобто люди потім лікують багато супутніх хвороб, які проявляються після його прийому. Відповідно, таке лікування, воно йде і дороговартісніше, і довше.